Всеукраїнський турнір з боксу серед молоді пам'яті Євгена Кужельного відбувся в Хмельницькому вже в 16-те. Те, що цей турнір проходить в Хмельницькому, надзвичайно важливо. Наше місто популяризується, наше місто, люди, які приїхали з інших країн, бачать, що незважаючи на важкі економічний стан, незважаючи на політичний стан, місто розвивається, місто у нас гарне. Традиційно участь у змаганнях взяли найкращі, тож розраховувати на легку перемогу не доводилося. Цей турнір видався, скажімо так, дуже конкурентний по складу учасників змагань, тому що приїхали перші-другі номера збірної України, багато хороших хлопців, приїхала збірна Киргизії, дві команди з Молдови. В кожній ваговій категорії по декілька призерів європейських першостей, світових першостей. Потрапити до фіналу поталанило не всім. Серед тих, хто дійшов до кінцевої частини змагань – Олег із міста Бердичева. Хлопець став найкращим у ваговій категорії 49 кілограмів. Спортсмен каже, фінальний бій видався найважчим. Перший суперник у мене був із Харкова Мурат Сирожев, і в фіналі був із Івано-Франківської області Литвищенко Ніколай. Тяжелее було в фіналі от мій бой. Суперник поопитніше оказався, але я побіг. Усміхнулася вдача й вінничанину Владиславу. Хлопець посів перше місце у ваговій категорії 52 кілограми. В моїй ваговій категорії було 6 чоловік. На жаль, це було мало, тому що треба як мінімум 12, щоб виконати кандидата в майстра спорту. Я пробився одразу в півфінал. В півфіналі переміг супротивника, в якому вже два рази програвав і дістався фіналу. За кількістю фіналістів передував Хмельницький. Подоляни не підвели. У кінцевих поєдинках золоті медалі здобули Степан Грекул у ваговій категорії 81 кілограм і В'ячеслав Гаврилюк у вазі плюс 91 кілограм. Сергій Чайка очолив перші серед боксерів вагової категорії 69 кілограмів. На друге місце боксер відправив досвідченого суперника Андрія Тергерю. Останній бій в мене був фінальний з броварів. Дуже сильний противник, якби був перший номер на Україні в 69 кілограм, і я якби зумів в нього перемогти в другому раунді. Хочу стати лучшим боксером міра і виїхати на Олімпійські ігри, завоювати перше місце. У фінал вийшов і хмельничанин Андрій Климбовський. Хлопець завоював срібну медаль. У фінальному поєдинку я зустрівся з учасником чемпіонату світу 2013 року. Двохразовим учасником чемпіонату Європи, досить хороший спортсмен. Боксував, можна сказати, на всі 100, намагався викластись, але чуть-чуть не вистачило. Ну, я думаю, у нас через 2 місяці планується чемпіонат України. Думаю, нас доложити все. Бронзову нагороду здобув хмельничанин Павло Гула у ваговій категорії 64 кілограми. У першому поєдинку я зустрівся з боксером з Івано-Франківська. Ну, такий боксер був агресивний, йшов вперед. Я здобув перемогу технічним нокаутом в третьому раунді. На другий поєдинок був боксер з Вінниці, хороший, виграв теж. І третій бій програв боксеру з Енергодара, сильний боксер. Фіналісти змагань увійшли до складу національної збірної. Ярослава Іщенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.